За місяць пані Владлені виповниться 90. Вона займається бігом понад 30 років. Почала вже на пенсії, бо зі здоров'ям були проблеми, гіподинамія та купа хвороб. Коли в мене з'явилася можливість виграти премію для себе, для свого здоров'я, 58 років я пішла на стадіон, так виразився мій інструктор, коли я встановила перший рекорд на 10 кілометрах вперед України. Я думаю, ніколи не навчитесь бігати, а ви ще рекорди ставите. Здоров'я тепер значно краще, ніж 30-річчя тому. Хоча на півмарафон біжить не на часи для здоров'я, бадьорий настрій забезпечений. Вибрати дистанцію можна по силах і досвіду. У повному марафоні на 42 кілометри взяли участь більше сотні бігунів. Переможеця серед жінок побила власний рекорд на 8 хвилин. Вона ж восени першою фінішувала у Дніпровському на півмарафоні. Побіда в полумарафоні обязувала сьогодні теж бути на висоті і сьогодні теж... Надо было выигрывать. Готовились целенаправленно на этот старт, никуда не выезжали, нигде не стартовали. А это мой личный рекорд. В том году у меня был первый марафон, это мой второй марафон. Я улучшила свой личный результат на 8 минут. На 2,5 хвилини побив власний рекорд і переможець серед чоловіків. Усе, каже, завдяки тренуванням. Я настроєний і тренуюся тяжко. І я знав, що тяжкі тренування призводять до гарного результату. І це як-то мене мотивує, а от прогрес ще більше мотивує. Брали участь у бігових змаганнях і ті, кому справжні дистанції не під силу. Символічну милю єдності пробігли всі охочі. Серед інших – чиновники мерії, звичайні люди без фізичної підготовки і люди з особливими потребами. Це все ж не вдома. Сидеть. Приятно знакомых увидеть тут, просто поучаствовать, поддержать наше сообщество инвалидов. Ну и просто приятно. Нагороди отримали 13 легкоатлеток жіночої команди та 15 бігунів серед чоловіків. Дніпро екомарафон став для спортсменів можливістю покращити свої результати. Призовий фонд марафону складає 309 тисяч гривень. А ще – безкоштовний заряд бадьорості та гарного настрію для кожного. Алевтина Варава, Олександр Височин. Новини 9 каналу.